Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі прогулянка варана Варварона, а також зміїні пристрасті. Дивіться зараз. Ми знову у Миколаївському зоопарку, щоб показати неймовірні історії з життя тварин у зеленій оазі посеред великого міста. Ось тут у відділі приматів експонується частина колекції акватераріуму. І сьогодні на нас чекає дуже важливе і дуже цікаве завдання. Що це за завдання? Ми покажемо нашим глядачам, як прогуляє на природі капський варан. Ну що, варанчику потрібно багато гуляти. Ходімо. Мешканці акватераріуму зайняті своїми справами та дозволяють себе розглянути. Тут представлені різноманітні рептилії, змії та ящірки. А серед них і наш варанчик. Ну, от під вами капський варан. Вони ще маленькі, ну, примерно вони достигають метра в длину. Він ручною совершенно. Учитывая, что капские вараны условно ядовитые, и неприятные последствия от покуса могут быть капского варана. Ну вот Варуша, видимо, благодарный мальчик такой, что он, вот он нас любит. Йдемо на його улюблений майданчик. Там гарячий пісок і плазун любить у ньому грітися. Олена Іванова кличе тваринку лагідно Варварон. Хоча це ім'я неофіційне, здається, його носій нічого не має проти. Його історія допомагає повірити у те, що й дика тварина може бути вдячною. К нам попав, я повторюю, з частної колекції, і там його содержали в одному вольєрі з другим вараном, з більш крупним. І от цей більш крупний варан його укусив, він помалу поперек корпусу, і, видимо, було повреждення позвоночника. Тому у нашого ворожки, да, у нього совершенно не двигались задні ноги. Он, коли к нам попав, ми його стали лічити. Потім Варварона стали виносити на сонечко. І через деякий час лікування та сонячні ванни дали позитивний результат. І він пішов. Спочатку він волочив задні, приволакував, а потім, знаєте, от таке щастя було совершенно нереальне і, можна сказати, ну, нелогічне. Просто коли прийшли його піднімати, от, брати його на руки, а він вдруг рванув пулею ходу. От щастя, животне від тебе убігає, а ти радуєшся, що воно побіжало. Капський варан родом з африканського континенту. Його ще називають степним. Тварина населяє степи, саванни, луки, поля і пасовища. Однак цей вид може зустрічатися і в берегових лісах та заростях чагарників. Ящірки доволі розповсюджені, але через скритну поведінку їх рідко бачать. Дорослі варани оселяються в занедбаних термітниках або займають нори інших тварин. Комфортні умови для них намагаються відтворити у зоопарку. Так, звісно, це можна забезпечити ультрафіолетовими лампами. Ви бачили, ми коряги їм поставили в качестві укриття. Тобто ми намагаємося, в общем-то, імітувати їх природну среду. З цією ж метою ящірку виносять на прогулянку. От він зараз лежить на піску, він греється. Ему, когда выносят, ему на 10-15 минут, он отогревает, он буквально горячий становится. А вот потом он уже начинает двигаться, осматривать территорию, изучать все. И двигается он достаточно быстро. То есть за ним идти одно удовольствие. Но для того, чтобы побежать, он должен, как все животные. Вот он сейчас затаился в этой траве и притворяется камушком, чтобы осмотреться. На всякий случай, вдруг какие-то враги здесь есть. Вот, то есть он ознакомляется с территорией. Невідомо, чи пам'ятає Варварон своє природне середовище, але тут йому явно подобається. Тому він не веде себе, в общем-то, як в природі. Вони не дуже активні, вони не бігуни.
Они не скачут по этой степи. Они вот ведут себя как положено присмыкающим. То есть затаился, осмотрелся, чего-нибудь цапнул. Правда, цей варанчик навряд чи щось вполює зараз. Його завчасно добре нагодували. Він питається рослинами некоторими, ну, в основному таракани, яких спеціально вирощують. Миші, криси новорождені, його любима їжа. Тобто улітки. Вони хищники, реально, варан. То ж саме в природі. Після прогулянки пісочної та сонячної ван повертаємо рептилію до її скляного будиночку, щоб екзотичну тварину могли побачити усі охочі. Тільки неотруйні експонати представлені у відділі акватераріуму. Незважаючи на це, у багатьох людей вони викликають змішані почуття, особливо змії. Мені чомусь не подобається. Мені подобається, що вона така длинна і без костей. Вона не може зламати кості, як я поламала. Змії, там, якщо ядовитий, то да, звісно, боюсь. Ну, во-первых, как бы не понимаю, что они, ну, какие они действия могут сделать, там, укусить. Просто я видела именно только уши. Ну, уши это он не кусается, поэтому ему бояться нечего. А так просто именно опасных, таких, которые с ядом, опасные. Я не видела, но мои друзья видели. Если я вижу из стекла, то я их не боюсь. А когда именно вблизи, я их могу бояться. Из-за того, что они как бы, некоторые могут быть именно с ядом, и они могут укусить, и человек может умереть. У наш час на Землі налічується понад 3000 видів змій, і тільки близько чверті з них отруйні. Змія – прадавня істота, відома ще з початку крейдового періоду. Судячи за все, ці тварини походять від вараноподібних плазунів. В Україні немає змій зі смертельною отрутою. Працівники зоопарку своїх підопічних зовсім не бояться і готові із нами поділитися своїми знаннями щодо цих істот. Це лисий полос. Показати я його хотів просто як приклад того, які змії похожого обліку обитають на нашій території. На території нашої області обитає кілька видів полозів. Це ескулапов полос або лісний полос. Это паласов полос, желтобрюхий полос, ну і на востокі України узорчатий полос. Полози не отруйні. Та крім них, вам можуть зустрітися й інші лускаті. На території нашої області є ще кілька видів змій. Тобто це медянка, яка, вопреки мнению обывателя, вважається ядовитою, на самом деле це абсолютно безвредний, теж, ну, похожий на полоза ужик. Ну, они все относятся к ужеобразным змеям, поэтому как бы, их все можно условно назвать ужами. Но кроме них еще у нас есть два вида ядовитых змей. Это у нас только гадюки обитают. В Украине встречается три вида гадюк. Гадюка звичайна, гадюка Никольского та гадюка степова. Из этих трех видов на территории Николаевской области обитает только степная гадюка. Это самый маленький вид гадюк и самый маленький вид ядовитых змей в нашей стране. Бояться їх, звісно, не стоїть. Тобто, як і будь-які змії, гадюки, полози, вони першими ніколи на людину не нападають. Із гадюками нерідко плутають інших звичних представників місцевої фауни – вужів. На гадюк вони не схожі взагалі. Степна гадюка має чіткий яркий орнамент, зігзагообразний. Гадюка Никольского, вона взагалі чорного цвіту в дорослому стані, ярко-чорного. Обыкновенная гадюка похожа на степную гадюку. У нашего ужика, как у обыкновенного, так и у водяного, никаких орнаментов нет. Поки ми обговорювали зміїне плем'я, наш полос, здається, звернув на мене увагу. Ви видели, вона на мене охотиться. А он говорит, что не охотится. Ви слишком большие для того, чтобы она на вас охотилась. Нет, смотрите, она на меня все-таки охотится. Она просто воспринимает вас как деревцо, по которому можно полазить. Нічого собі дірівцо. Що ж, спробуємо не боятися і продовжити бесіду. Треба ж знати, як поводитися зі зміями, щоб уберегтися від укусів. Укуси звичайно відбуваються
И либо при неосторожном обращении, когда человек хватает змею рукой, либо когда он случайно наступает на ее какую-нибудь там часть тела, и у змеи есть возможность вывернуться и укусить его. То есть в любом случае это самозащита животного. Поэтому на вопрос, что делать для того, чтобы не кусали змеи, первое – это не брать их в руки, и второе – смотреть под ноги, когда идешь по высокой траве или по лесу. Найрозвиненішим органом чуття у змій є нюх. Вони розпізнають запахи за допомогою довгого язика. Деякі види можуть сприймати інфрачервоні промені, які йдуть від теплокровних тварин. А от зір у більшості змій досить слабкий, та й слух майже не розвинений. Тварини можуть сприймати лише деякі низькочастотні звукові коливання повітря та вібрації ґрунту. Ви не повинні в першу чергу боятися змій, тому що ядовитих змій у нас крайне мало, и вы их, скорее всего, не встретите. Во-вторых, если вы будете в движении, если вы будете создавать какие-то волны по земле своим шагом, то, как правило, ни одна змея возле вас не окажется в тот момент, когда вы будете проходить возле нее или находиться возле нее. То есть она будет всегда стремиться ускользнуть. А чи знають люди ці прості правила? Посмотрю на її дії, якщо там вона не буде агресувати на мене, допустим, то просто буду стояти там. А якщо вже буде питатися агресивні дії якісь проявляти, то, мабуть, отійду, скоріше всього. Якщо бачив, то не треба панікувати, не можна робити різких движень, і краще просто відійти в сторонку і чекати, я не знаю, поки вона попливе. Я так думаю, якщо змія буде почне нападати, то як-то потрібно буде відходити, що ли, але не можна буде робити різних движень, тому що змія може накинутися. Та якщо змії не сподобалися ваші дії, вона все ж атакує. Скорость укуса у нее моментальная. То есть, что мы видим? Это обычная, я говорю, это обычная царапка, как при укусе кота. Как при царапке кота. Единственное, что следует, конечно, избегать чего, это укусы в лицо, потому что змеи, как правило, реагируют на блеск глаз и на блестящие какие-то вот такие отблески, и они считают, что именно туда надо укусить. Укус цієї змійки не болючий. Ощущение, я не знаю, как это опять-таки описать. Это как будто просто иголочка дотронулась до тела. У них очень острые мелкие зубы. Що ж вчинить наш постраждалий? Яка перша допомога при зміїному укусі? Вот сейчас витру ваткой спиритусью, все. Единственная, какая может быть причина, по которой следует более внимательно отнестись к укусом змей в природе, потому что действительно они едят грызунов, которые могут переносить такие серьезные и опасные для человека болезни, как лептоспироз. Вот этого следует действительно бояться. Рану нужно обязательно обработать, потому что это крайне опасно для человека. В принципе, другой опасности от ужеобразных змей быть нет и быть не может. Люди нерідко використовують змій для своїх потреб – у медицині, кулінарії і навіть шкір галантереї. У природі у цих істот своя важлива роль, тож вони не менше інших заслуговують на нашу охорону і бережне відношення.